Кожен виїзд завжди важливий, кожен штурм. Але, мабуть, самий такий – це був бій в місті, в будинку культури, зовсім недавно. Де в нас, ну, втрат нас не було, але є важкі 300. Зараз два побратима лікуються, я чекаю на їхнє повернення. Ну, тоді оцей бій мені запам'ятався найбільше, бо вони спочатку виходили маленькими групами, по два, по три чоловіка. І коли вони побачили, що ми їх починаємо лужити, вони висилали все більше і більше людей. І з підтримкою артилерії. Але в нас все вийшло, вийшли всі живі-здорові. Втрат в нас не було, таких крайніх. Тільки 300, ну а їх ми положили три групи. Це їхні регулярні війська ВДВ. Ми були готові, що вони будуть штурмувати. Тобто ми вже підготували, туди принесли, як ми називаємо це, цукерочки. І коли вже почала їхня арта працювати, ми просто підірвали будинок, от і все. Вони думали, що це їхня арта нам по БК спрацювала. І думали, що ми всі 200. Бо в нас була їхня рація, ми все чули. Ми все знали, бо один заліз в будинок, ми його положили, забрали рацію. Ну і коли відходили, вже там у нас було 5 хвилин, і підірвали цей будинок. Мотивація в нас не падає ніколи, у нас мотивація є завжди тільки вперед-вперед. Коли ми виб'ємо їх всіх, вернуся додому, візьму дружину і поїдемо в Крим на море. Це буде перемога.